Наука, інноваційні технології та авіасполучення між Харковом та Талліном – саме ці теми стали ключовими ділової зустрічі першого віцемера Ігоря Терехова з послом Республіки Естонії в Україні. Дипломат прибув до Харкова, аби з муніципалітетом вибудувати чіткий план розвитку спільних відносин. Так, авіарейс Харків-Таллін, запуск якого був відкладений через пандемію, буде найближчим часом. Я думаю, что после уже окончания карантинных мероприятий все-таки такой рейс будет запущен, и это действительно даст импульс развития международных отношений, в том числе между Харьковом и странами Балтии. З найактуальніших сфер для розбудови партнерства між Харковом та Естонією зауважили на перемовинах розвиток IT. Якраз за інноваційними технологіями майбутнє, зауважив дипломат. Для Естонії Харків очень-очень интересен, потому что здесь университет. Это первый визит мой сюда. Изучаю город, очень-очень красивый. Я думаю, что здесь промышленность, есть какие-то вещи, мы можем развивать вместе. В Эстонии очень-очень интересные не только IT, но и роботика, да, мы делаем для мира таких роботов, которые возьмут твой пакетик, это не почта уже, это робот, это будет курьером. Вот я думаю, что вот такими сферами можно делать сотрудничество. Харків в цьому плані не відстає. Наразі перша столиця має потужну базу підготовки айтішників, готових вже спеціалістів. Більше того, розвиток IT-галузі, зауважив Ігор Терехов, прописаний в стратегії розвитку мегаполісу. Если говорить о том, что президент сегодня сказал, что город Харьков должен стать силиконовой долиной в Украине по IT-сфере, то мы уже проводили переговоры с генеральным инвестором Евро 2012 года по футболу Александром Ярославским. И вот я знаю, что он изъявил желание тоже стать генеральным инвестором, будем говорить, IT-кластера силиконовой долины в городе Харькове. Это очень позитивно. Почему? Потому что совместными усилиями между Харьковской городской властью, мэром города Харькова Геннадием Кернесом и социально ответственным бизнесом у нас получаются очень многие направления, в том числе, я уверен, получится и из Харькова создать, будем говорить, силиконовую долину для Украины по IT-сфере. А це – нові робочі місця, надходження капіталу, розвиток комфортних умов для ведення бізнесу і, відповідно, зміцнення економічної стабільності Харкова. Якраз це і є головна ціль, що ставить собі за мету міська влада. Леся Купелюк та Віктор Ноздрячов, Харківські звісті.